Так, что у вас? Четвёртый. Не шевелитесь. Так. Нормально будет. Вы слышите меня? Я слышу, все, я поднимаю, у меня рука не имеет. Тихо, лежите, все нормально. Квартира 218. Руку оторвал человека. Поехали, давай сюда. Давай. Давайте, у меня аптечка забери. Макс, возьми еще. Да не надо. Сейчас дадим. Подожди. Сейчас поможем, дадим. Заворачивай. А ну вот туда. Стоп, заносите туда. А ну помоги тогда сюда. Кость, вину. Костя, поможешь? Да я... Держу. Поднимай. Юля. Да. Ай. Все, лежи. Под голову. Сейчас. Вот так. Так, на Семеновке скоро встречают. Пришло повідомлення про те, що місто Миколаївка Миколаївського району було здійснено артобстріл. Прибувши на місце події, було виявлено пошкоджені два багатоповерхові будинки. Отримали інформацію про одного пораненого чоловіка. Прибувши на місце, було виявлено останнє пошкодження однієї з кінцівок. В зв'язку з чим поліцейські офіцери Миколаївської громади спільно з колегами міста Лиману, прикомандированими, було надано до медичну допомогу. Також його доставлено своїми силами до міста Слов'янська для надання подальшої медичної допомоги. За даним фактом було також викликано слідчо-оперативну групу міста Слов'янська, а також всі інші відповідні служби для подальшого усунення наслідків вказаної події. Я ще не збірав, як просили. Де влучання було? Передавайте сусідам з будинку, у кого вибиті вікна, отримують плівку в комунхозі. Там плівку видають, щоб вікна зашити на перший час. Я вас прошу. Там пленку видають. Я в підвалі був. Якщо б не в підвалі, мене б уже не було. Ну, все, буквально все, окна и все побито. Везде, во всех комнатах ни одного стекла нет. Все побито, все буквально. Все. Сами проживаете? И как туалет зашла, сорвала. Повезло бабушка, то сидела на диване в спальне, как раз до вікна летел. Просто, как говорят, рубашка родился. А там досталось. Та спасибо, что и внука то поклеила этим, так оно хоть кусками не, такими малыми не летело. А здоровыми. Господи, сколько я буду переживать, в третий раз, 41, 14 и 22 попал. А в 14-м тоже здесь был, да? Да. И тоже был обстрел, пострадал будинок тоже, да? Ну все, повылетало, это же наново все. 3 месяца пенсии не давали, еще дед живий був, а теперь и сына нема, и деда нема, и баба никуда не годится, зрения нема. Можливо, частина ракети. Можливо. Тому що не схоже на жоден з лампою будинку. Ми бігом тікати на перший етаж. Ну а коли взрив був? Ну от, він же пройшов, і ми бігом спускатися на перший етаж. А, тобто успіли, вас не поранило, так? Так. Ну, сейчас я позвоню, она подойдет. Слушай, двери побудем.